До українських повідомлень збільшити кількість членів ЦВК із 15 до 17 пропонує спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Відповідний законопроект він подав у парламент. Планується, що депутати розглянуть це питання найближчого четверга. Свого часу цифра 15 просто була скалькована з Російської Федерації, і вона не має жодного принципового значення. Наголошу, законопроект спрямований на забезпечення такого представництва політичних сил, щоб усі фракції і групи парламенту були представлені Центральній виборчій комісії.